борг, мільярд, тобто наступний транш кредиту, мільярд доларів, він поступить в золотовалютні резерви Національного банку. Він не йде в уряд, він не може вплинути на підвищення пенсій чи ще на якісь такі речі. Це виключно в золотовалютні резерви Національного банку для того, щоб Національний банк міг тримати... Ну, я спросив, а на виплату долга там уже МВФ? Що стосується виплат? Виплати, які нас цього року очікують перед МВФом, там будуть виплати як частини Національного банку, так і вже частина, яка отримав уряд. Тому, звісно, якась частина з них піде на виплату. Але це не буде цим же траншем. Цього року ми повинні отримати 4 транші по мільярду доларів, якщо ми виконуватимемо ту програму, яку ми зараз написали. Ось вона цифра з'явилась в тему. Посмотрите, сума виплат по внешнім обов'язкам України не тільки від МВФ должны. В этом году це називається обслуживание долгов. Це обслуговування називається... По оценке Гонтаревой 2,6 мільярда доларів. Обслуговуванням називається виплата відсотків. А також ще повернення є. І нас очікує 17-й рік, це не так багато. В 18-му ще більше, а найбільше нас, найбільша сума, яку ми повинні виплатити в 19-му році, це значно більша сума, це понад 7 мільярдів вже доларів, яку Україна повинна заплатити і МВФу, і іншим позичальникам, кредиторам, тому що вже почнеться виплата навіть реструктурованих облігацій, які от в 15-му році уряд спрогнозував.